Ці відремонтовані автівки незабаром відправляться на фронт. Після ремонту вони готові до виконання будь-яких завдань. В автомобілях проведено повну модернізацію, виконані відновлювальні роботи, капітальний ремонт двигуна, відновлено ходову частину, проведено зварювальні роботи та лакофарбові роботи. Хотілося б подякувати Раді оборони міста Кривий Ріг та особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу за надану допомогу Збройним силам України. Ключі від машин, які фактично отримали друге життя, військові отримали від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Передали сьогодні для 129-ї бригади ТРО ще 7 капітально відремонтованих і спеціально там оснащених, підготовлених автомобілів ГАЗ-66 і 10 нових квадрокоптерів «Мавік». Ми продовжуємо допомогу військовим частинам Збройних сил, Нацгвардії, тероборони. З початку повномасштабної війни на це витрачено майже 1,5 мільярда. Машин більше 500 вже. Це і грузовики, і джипи, і пікапи, і мікроавтобуси. Квадрокоптерів 513, точну цифру скажу, 35 БПЛА. Це з крилами, це такі розвідники, які літають на 30-40 кілометрів. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Загалом Рада оборони надала допомогу більш ніж сотні військових підрозділів. Закупівля автомобільного транспорту, ремонт автомобільного транспорту, будь-якої техніки неможливо робити за бюджетні кошти. Неможливо. Це все робиться за власні кошти. За власні кошти, за рахунок Ради оборони, фонду набагато. Машина після ремонту, я вважаю, дуже необхідна і дуже потрібна для фронту. Це легкий тягач, який до сподоби буде як спецпідрозділом, так і звичайним артилерійським підрозділом. Це малий тягач, можна міномет, боєприпаси підвозити. Він дуже прохідний, скрізь прохідний, позашляховий. Ігор Кононенко, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.